Однією з основних причин резонансної події є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками. Насамперед, керівників різного рівня та бажання створення уявного благополуччя. Відносно начальника Врадіївського райвідділу Синіцького прийнято рішення про звільнення з органів внутрішніх справ. Я сьогодні підписав відповідний наказ. Пане міністре, я не вірю у ваші слова, що ви хочете щось реформувати, як і ваша партія. Зробіть геройський вчинок, напишіть заяву про відставку. Це буде єдина правильна дія.